Прайм вечір. Акценти. Ведуча Катерина Приступа. Тема, на яку сьогодні будемо говорити, проблема працевлаштування у нас в області та перспективи працевлаштування. Яка конкуренція нині на ринку праці і чим така конкуренція зумовлена? Як пережили карантин підприємці чи, можливо, ще в процесі? Та що роблять для створення нових робочих місць об'єднані територіальні громади Чернігівщини? От про все це будемо говорити з гостями. Сьогодні у нас у студії присутні Лідія Падалка, директорка обласного центру зайнятості. Вітаю вас, пані Лідія. Добрий вечір. Також присутня Ірина Березинець, голова громадського об'єднання «Сяйво Сіверщини». Вітаю вас, пані Ірино. Добрий вечір. А також телефоном до нас має долучитися до нашого обговорення у студії Ірина Кудрик. Це керівниця Чернігівського регіонального офісу програми «Юліт з Європою». 16 осіб на одне вільне робоче місце замість 7 торік. Такі дані надає обласний центр зайнятості на сьогоднішній день, тобто на 1 лютого. І цей показник у різних куточках області, він коливається, від 57 на осіб на одне робоче вільне робоче місце на Сосниччині до 9 осіб на одне вільне робоче місце. Це по Чернігівській районній філії центру зайнятості. І от тепер у мене запитання до пані Лідії. Лідія Падалка, директорка обласного центру зайнятості. От, будь ласка, поясніть нам, що стоїть за цими цифрами. От те, що у минулому році торік було 7, наприклад, осіб на одне вільне робоче місце, а у цьому році 16 осіб. Це збільшилась кількість безробітних у нас в області, чи менше стало робочих місць? Станом на сьогодні кількість осіб, які перебувають на обліку в центрах зайнятості області, складає 14 100 осіб. Це на 20% більше, ніж на цю дату рік тому. Кількість вакансій станом, знову ж таки, на сьогодні – це 1900 вакансій. Це на 30 з лишнім відсотків менше, ніж на цю дату торік. Тобто і кількість безробітних збільшилась незначно на 20%, але все-таки збільшилась. І кількість вакансій зменшилась. Тому ми маємо таке навантаження на сьогодні, на одне вільне робоче місце. А от можете пояснити причини, чому от так сталося, чому кількість вакансій зменшилась на 30%? От ви сказали, а кількість безробітних збільшилась на 20%. Та вся ситуація, яка була пов'язана з карантином і двома локдаунами, звичайно, суттєво позначилася на кількості вакансій, які нам подає роботодавець. Взагалі, кількість роботодавців, які подають нам вакансії, зменшилася в два рази. І кількість вакансій, як я вже сказала, на сьогодні складає 1900, це на 30, більше, ніж на 30% менше. Зрозуміло, що роботодавець, який тільки вийшов з локдауна, він іще не відновив свою діяльність настільки, щоб бути впевненому і подавати вакансії, розширювати чи відновлювати ті об'єми виробництва чи надання послуг, які були до локдауну. І упродовж минулого року ця ситуація була настільки невпевненою для певної частини роботодавців, що вони зменшили співпрацю із центрами зайнятості. Ми сподіваємося, що ситуація покращиться, економічна ситуація, і ситуація на ринку праці покращиться. Крім того, з початком весни сезонні працівники також підуть на сезонні роботи, так як у нас десь 20% складають сезонні працівники з тієї кількості, які на сьогодні перебувають на обліку. Роботодавець подасть нам вакансії, і ці працівники підуть на роботу. Десь березень, квітень вони підуть на роботу. Тобто ситуація зміниться. Тобто, і це постійні сезонні коливання, які з року в рік у нас відбуваються, і це, звичайно, явище. Отож, ви назвали декілька факторів. Уже це так. Карантин, от сезонні коливання. Сезонні коливання – це вони у нас із руки в рік, а карантин – це отака ситуація склалася в світі і у нас також. І як я вже сказала, що ми розрахуємо на те, що роботодавець відновить об'єми, відновить свою діяльність і, звичайно, кількість вакансій збільшиться.
Служба зайнятості, яка втратила частину роботодавців, з якими я співпрацювала у зв'язку з карантином, звичайно, буде розширювати ці можливості, відновлювати ці зв'язки із роботодавцями, і кількість вакансій буде збільшуватися, безумовно. І з об'єктивних і суб'єктивних причин це все зміниться, звичайно, на краще. Зрозуміло. Пані Лідія, про це ми ще продовжимо розмову, а я хочу запитати, а от стосовно адмінреформи, зараз іде у нас адмінреформа, і у районах звільняються робочі місця, саме у районних адміністраціях. Чи звертаються до вас люди, які там працювали, чи ще працюють поки? Станом на сьогодні списки на вивільнення нам подали десь на 3 тисячі осіб. 2,7 тисячі – це з органів державного управління. Це з райдержадміністрації 463 особи. Це тільки подані списки. Практика говорить про те, що із цієї кількості осіб десь відсотків 10-11 тільки звертаються до нас з реєстрацією. Тобто у цей період 2 місяці, які даються, попереджають осіб про наступне вивільнення, ці особи, як правило, працевлаштовуються самостійно. Серед них є особи пенсійного віку, які просто підуть на пенсію. А от десь відсотків 11 може звернутися до нас. Ну, ми розраховуємо, це поки ще передбачені. Плани. Так, так. Ми розраховуємо на те, що частина цих попереджених осіб будуть працевлаштовані в територіальні громади, так як відбувається така реформа. І частина залишається 5 райдержадміністрацій, які розширюють кількість працюючих. Тому я думаю, що частина працівників із сусідніх районів, я так думаю, якщо це буде транспортна доступність, чи особи готові будуть перейти на роботу із району сусіднього у район, який створився, великий район, в райдержадміністрації, будуть працевлаштовані. Пані Лідія, от зараз у нас на телефонному, на прямому телефонному зв'язку Ірина Кудрик, це керівниця Чернігівського регіонального офісу програми «Юліт з Європою», і ми зараз якраз у неї запитаємо, що ж там, які плани у територіальних громадах. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго дня, пані Катерина. Ви нас добре чуєте, так? Так, ми тут у студії вже спілкуємося із Лідією Падалкою, директоркою обласного центру зайнятості. Також присутня у нас Ірина Березинець, голова громадського об'єднання «Сяйво Сіверщини». Ще поки не починали спілкуватися, але ми усі вас також хочемо послухати, і, можливо, виникнуть якісь запитання, то ми їх обговоримо. І перше, що хочу у вас запитати, тут ми вже говоримо от про проблему працевлаштування у нас в області, і вже згадали про адмінреформу. От що наразі йде скорочення в районах, а натомість ОТГ мають перебрати на себе функції районних управлінь. І от у вас, зокрема, хочу запитати, наскільки активно зараз громади от працюють у цьому напрямку, тобто створюють робочі місця в управлінському апараті громад? От про так, це трошечки розкажіть. Ну, таке дуже на часі, насправді, питання, тому що, як ви вже сказали, цей етап децентралізації завершений, тобто сформовано адміністративно-територіальний устрій новий, так, на базовому рівні і на районному, тобто субрегіональному рівні. І, власне, в Чернігівській області вже сформовано 57 громад, кожна з яких має абсолютно рівні повноваження, і кожна з яких відповідає наразі за дуже широкий спектр повноважень і має на це відповідно і законні підстави, ну і певні ресурси. Тобто освіта, охорона здоров'я, культура, житлово-комунальний сектор, економічний розвиток своєї території, інфраструктура – це все сьогодні відповідальність місцевої влади. І, власне, частина громад, як вам відомо, створювалися в добровільний спосіб, вони отримували ці повноваження поступово, і під кожне нове повноваження формували виконавчу структуру, да, певні управління, відділи, які будуть відповідати за той чи інший напрямок. Наразі, коли вже завершилось добровільне об'єднання і уряд своїм розпорядженням створив громади, то в такий адміністративний спосіб у нас було доформовано 7 громад. Але з минулого року ще залишилися
6 громад, які утворювалися добровільно, які частина з яких навіть проходила вибори, але вони не мали прямих бюджетних відносин, вони не мали ресурсів на ці повноваження і фактично не могли формувати структуру. Так ось ці 13 громад нових, вони повністю з нуля формують всю виконавчу структуру. Тобто відділи освіти. Я перепрошую, вони зараз активно шукають кадри, які будуть працювати. Якщо ми зараз навіть відкриємо сайти громад, от, наприклад, я відкрила там сайт Ладанської громади селищної. Наразі відкритих активних 16 вакансій. Так, те саме стосується кожної з цієї 13 громад. Бахмецька громада, Рібкінська громада, там Яблунівська громада і так далі, Сухополов'янська громада, 13 таких громад. Тобто це вже підказки для тих, хто зараз шукає роботу, де можна її пошукати. Звичайно, і це дуже великий запит. Окрім того, ну, наприклад, серед таких виконавчих органів, як я сказала, це відділи освіти. Була задача наприкінці року законодавча вимога сформувати місцеві фінансові органи, тобто управлінські професійні структури, які відповідають за формування виконання бюджету. Кожна громада шукала щонайменше від 2 до 4 професійних фінансистів, які можуть працювати в цій сфері. Я вам скажу, це була задача непроста, тому що це не просто бухгалтер, це має бути, ну, це трошки інше, да? А в громадах в основному є люди просто з бухгалтерською освітою. Добре, якщо бухгалтер хоча б вищу освіту має, бо була проблема знайти людей, які мають просто вищу освіту, не кажучи вже про те, що це була саме от професійна фінансова освіта. Окрім того, зараз формуються, ну, скажімо так, приводяться до ладу в процесі передачі, прийняття з району закладів, там, закладів культури, соціального захисту, формується мережа цих закладів громаді, формуються центри соціальних послуг, формуються центри культури, да, з колишніх клубів, вони організаційно перетворюються на єдиний такий заклад з філіями в селах, і знову ж таки, постає питання кадрів, тих, хто очолить ці структури, тих, хто буде там працювати. І це все сьогодні є відкритими вакансіями в органах місцевого самоврядування або в тих закладах чи підприємствах, які громади формують. Особливий цей запит є, звичайно, в нових громадах, про які я зараз сказала, хоча, звичайно, і в тих громадах, які раніше створювалися, вони теж потребують сьогодні цього персоналу. Тому що, по-перше, збільшуються повноваження в напрямку соціальних послуг. Пані зараз, Ірино, я перепрошую, у нас просто не так багато часу, щоб ось все детально обговорити. Тому у мене запитання ще, яке хочемо від вас, відповідь на яке хочемо від вас почути, це про створення певних умов для підприємців, щоб підприємці вже заходили у громади і створювали робочі місця. Як у цьому напрямку працюють громади? Є такі активні, які от у цьому напрямку працюють і співпрацюють з підприємцями? Ви знаєте, це завдання стоїть перед кожною громадою, вони це чудово усвідомлюють, але зараз вони ще в процесі десь, мабуть, опанування того інструментарію, як створити якісь додаткові умови. Тому що за підприємця, да, тобто виконати функцію ринку і утворити конкурентні робочі місця, місцева влада не може. Вона може тільки сприяти. Ну, наприклад, я вам можу привести приклад минулого року Любецька селищна громада, вони прийняли свою місцеву програму підтримки малого підприємництва, і 5 малих підприємців отримали грант від селищної влади з місцевого бюджету по 50 тисяч гривень на розвиток свого власного бізнесу. Багато це чи мало? Я думаю, що це теж немалий внесок в підтримку бізнесу тоді, коли в таких умовах досить складних під час карантину підприємець, малий підприємець, який там займається вирощенням чи полуниці, чи робить якусь, виробляє якісь продукти харчування свого власного виробництва, отримує 2000 євро, да, чи там $2000 для того, щоб придбати чи холодильне обладнання, чи рекламувати свою продукцію. Пані Ірино, дякую, що вийшли з нами на зв'язок. У нас, на жаль, є обмеження по часу, тому ми будемо продовжувати розмову, а вам дякую за те, що ви розказали нам про громади. Це була на зв'язку Ірина Кудрик, керівниця Чернігівського регіонального офісу програми «Юліт з Європою». І у мене тепер запитання до пані Ірини, Ірини Березинець, яка зараз знаходиться у нас у студії. От ви прослухали про підприємців, як вони поки що вони не так активно заходять у громади, як хотілося би. Тобто, як розказала Ірина Кудрик, це ще процес, який от разі встановлюється. От, а стосовно того, як пережили карантин підприємці, от можете декілька слів про це сказати?
Я хочу сказати, що підприємці карантин пережили і ще не пережили, тому що карантин тільки закінчився, а повернути покупця свого товару чи послуг підприємцям ще не вдалося. Особисто це стосується сфер туристичного бізнесу. Ви розумієте, що вся сфера туристичного бізнесу закрита, всі країни закриті, крім там декількох. І дійсно, туристичний бізнес потрапляє в тому, що немає коштів, немає туристів. Ресторанний бізнес, він взагалі не відновився, коли він відновиться, ніхто сказати не може. Тому дуже важко підприємцям. Та допомога, яка була надана, вона дійсно вплинула на незвільнення найманих працівників, а отримання їх, тобто наймані працівники залишилися на своїх робочих місцях і не пішли ставати до центру зайнятості. Але підприємцям, от я зараз послухала про громади і сама собі таку маю думку. Наприклад, якщо треба відновлювати там соціальну сферу, а чого не запропонувати людям в цій соціальній сфері відкрити якесь підприємництво і дійсно допомагати підприємцю, який розвивається в цьому напрямку спочатку, для того, щоб він створив, наприклад, якісь кружки для дітей. Хай вони будуть платні за маленькі гроші, але ж громада може теж допомогти йому фінансово. Наприклад, я була в Сполучених Штатах Америки, там дуже багато передано громадським організаціям і приватному бізнесу на аутсорсинг державою, і держава сплачує за ці послуги підприємцю. Тому якби це одна така з підказок, що може бути інша не залучати людину до своєї громади і платити їй зарплату, а просто віддати таку діяльність комусь, хто захоче і може має талант і захоче розвивати саме це як бізнес. От, наприклад, да, важко підприємцям зараз відновлюватися, тому що люди, які ходили, вони, знаєте, людину важче залучити до бізнесу як покупця, чим тоді, коли ти його втратив, повернути назад. Тому що покупці ходили, да, вони зараз економлять, по-перше, по-друге, покупці економлять дуже багато грошей на те, що, а може, локдаун буде ще навесні, ніхто не знає. І тому не витрачають гроші зараз, не купують собі там зайві світерок чи куртку, да, а вважають, що треба купити хліб там, чи молоко, чи якусь ковбасу. Чи зберегти гроші, да, не да, заболію. Да? Да, нема грошей в економіці цього підприємництва, то зазвичай люди не розвиваються. Якщо ми вже згадали про громади, пані Лідія, а чи звертаються ОТГ до вас за вакансіями? Чи співпрацюєте з центром зайнятості громади? Ми постійно працювали з тергромадами, але стосовно активніше, стосовно громадських робіт, які ми організовували, тимчасових громадських робіт, які ми організовували в територіальних громадах. А що стосується забезпечення кадрами, те, що ми почули, ми також їм допомагали, але я б не сказала, що так уже дуже ми активно співпрацювали. Я вважаю, що те, що я сьогодні почула із уст на пані Кудрик, то ми і поладену, зокрема, то ми, звичайно, відновимо активну цю роботу, яку ми, я ж говорю, що в зв'язку з карантином ми частково втратили ці всі зв'язки, бо були в закритому режимі, працювали, тобто, то ми, то наш роботодавець. Будемо, звичайно, відновлювати, актуалізувати, щоб забезпечити громади кадрами, звичайно. І ми продовжимо розмову про це, а зараз хочу зачитати запитання від нашого слухача. От пише пан Сергій, добрий вечір, і запитує, чи можна повторно стати на біржу, тобто в центр зайнятості, якщо я не знайшов роботу, як це зробити? Звернутися в центр зайнятості будь-який, або за місцем проживання, або будь-який центр зайнятості України, і ми подивимося, ну, на яких умовах, чи ви матимете виплату допомоги по безробіттю, тому що це треба бачити вашу трудову книжку і вашу картку. Тобто має пройти якийсь час від того часу, коли він перебував у центрі зайнятості? Гарантовано, якщо після того, як він перебував у нас на обліку і отримав усю допомогу по безробіттю, гарантовано він матиме можливість отримати допомогу по безробіттю, якщо він попрацював. Якщо він не працював, то, звичайно, треба дивитися його картку. Дякую, пані Лідія. А, до речі, які професії зараз затребувані? От хто має шанси працевлаштуватися, звернувшись у центр зайнятості?
У продовження розмови про роботодавця, який відновлює свою діяльність після локдауну, я хочу сказати, що зменшилась кількість вакансій кухарів, барменів, офіціантів. Дійсно, це дуже вплинуло. Ми постійно мали багато таких вакансій. Які ж залишилися на сьогодні вакансії? Це водії, швачки. На сьогодні дуже активно декілька підприємств Чернігова підшукує швачок. Ми допомагаємо їм в цьому. Це всі працівники з інструментом. Тобто слюсарі, газоелектрозварювальники – це ті професії, які завжди були затребувані, навіть під час жорсткого карантину все одно ці професії були затребувані. Ці люди працювали. Так. Добре, а чи є можливість така відкрити власну справу? Чи надається зараз допомога від центру зайнятості? Така програма є. Ми у минулому році, вона була заморожена. Ми заклали в бюджетну програму кошти на надання одноразової допомоги безробітним, які побажають її забрати для заняття підприємницькою діяльністю. Тому, якщо із наших клієнтів хтось бажає, хай захищає бізнес-план і отримає одноразову допомогу. От я чому про це почала розмову? Бо за результатами дослідження Regional Doing Business, найкомфортнішою для ведення бізнесу у 2020 році стала Житомирська область, а от Чернігівщина посіла друге місце. І у той же час це от така інформація, я сьогодні знайшла у просторах інтернету. І інша інформація, Анна Коваленко, голова облдержадміністрації Чернігівської, вона нещодавно написала на своїй сторінці у Фейсбуці таку публікацію, де зазначила, що підприємці Чернігівщини дуже часто бачать у владі не партнера, а небезпеку. Тобто від обласної адміністрації, зокрема, от очікують ініціювання перевірок, обмежень, обшуків там якихось, а не допомогу, а не чекають допомогу. От хочу, щоб прокоментували це. Я хочу сказати, це, що ми майже 15 років іменно налагоджували співпрацю з органами державної влади і завжди казали, що якщо органи державної влади хочуть отримувати від нас, як підприємців, якісні товари чи послугу, ну якісну послугу навіть у запропонуванні товарів, то вони також підприємцям мають надавати якісні послуги. І декілька років у нас це вдавалося, ми дійсно налагоджували партнерські стосунки. Але за той час, коли держава, скажімо, не провела слухань якихось і не дослухалася до підприємців, а прийняли той закон про касові апарати, то підприємців це збурило, і вони вийшли на вулиці, і держава стала дійсно для них не партнером, а, скажімо, ворогом. І в зв'язку з цим півтора роки підприємці вже доказують, чому на що вони готові піти, а на що просять піти державу, і держава не дослухається до їх думки, хоча зараз створена і координаційна рада при Офісі Президента і так далі, то ми бачимо знов таку співпрацю, яка має бути надалі. І, наприклад, нам, як підприємцям в Чернігові, от, в принципі, комфортно працювати з органами влади. Якщо в районах, дуже багато в районах кажуть, що вони не довіряють владі. Угу. Ну, стикаються з проблемами. Да, але я так думаю, що це вони стикаються з проблемами, тому що зараз ще громади не створені, а ті адміністрації, які були, вони були дійсно налаштовані якби на співпрацю. На іншу роботу. І я думаю, що це потихеньку воно все ж таки зрушиться з міста і будуть дійсно саме співпрацювати. Але підприємці дуже бояться. Наприклад, четвер-п'ятницю у мене обривався телефон, коли дізналися, що виконком Чернігівської міської ради надав повноваження КП «Муніципальна варта» здійснювати перевірки оформлених чи неоформлених найманих працівників. На мою думку, всі наймані працівники мають бути оформлені у підприємців, але підприємці бояться не того, що їх прийдуть перевіряти на предмет оформлення чи неоформлення, а на предмет того, що у них будуть вимагати такі документи, які можуть не знаходитися на робочому місці. Це то первинні документи, яких взагалі немає зв'язку з цим. Пані Ірина, до речі, от я сьогодні телефонувала з цього приводу, з приводу адмінпротоколів на неоформлених працівників у комунальне підприємство «Муніципальна варта». І мені відповіли, що поки що жодного такого адмінпротоколу вони не склали, і взагалі це питання поки знаходиться на доопрацюванні. Тобто, от така ситуація, можливо, ми про неї розкажемо у якихось наступних наших передачах. А зараз уже наш час в ефірі завершується. –
то я попрошу наших гостей підбити невеличкі підсумки сьогоднішньої нашої розмови. От дуже коротко, що має знати людина, яка шукає роботу? Що найголовніше, про що ми сьогодні говорили? Що, і що має знати роботодавець, пані Лідія? Я хочу звернутися до наших слухачів і сказати, що служба зайнятості є посередником на ринку праці між роботодавцем та найманим працівником. І тому, якщо особа, навіть маючи роботу, шукає іншу роботу, то вона може звернутися до служби зайнятості за допомогою і отримати інформацію про ті вакансії, які існують на ринку, і можливості перенавчитися або підвищити свою кваліфікацію. Роботодавець, який шукає вакансію, також має можливість звернутися до центру зайнятості за підбором роботи. І ми, от, наприклад, на сьогодні дуже активно підбираємо для фабрики «Елегант» робочу силу, швачок і наладчика, і необхідно для цього підприємства. І будемо перенавчати або підвищувати кваліфікацію цим особам, які готові піти на роботу на це підприємство. Це як приклад. Дякую, пані Лідії. І пані Ірина, знаєте, дуже коротко, що найголовніше сьогодні? Я хочу сказати, що роботодавці зараз надають робочі місця і вакансії, але наймані працівники, які працюють тут, вони чомусь очікують, що їм тут мають заплатити, але вони не мають відпрацювати ці кошти. І ті ж самі працівники, коли їдуть за кордон, а потім повертаються, розказують дуже дивні речі, наскільки вони там працюють в дуже вимогливих умовах і їм дуже важко. Тому тобто, я хочу людина, сказати, яка шукає, має... людина, яка шукає, має зрозуміти, що вона приходить на роботу не за отриманням зарплати, а за цю зарплату треба заробити. Дякую, пані Ірина. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про працевлаштування. Дякую всім за увагу. Прайм вечір акценти.